Вирощену з любов'ю. Мешканці Кіровоградщини допомогли поповнити продовольчі запаси територіям, які найбільше постраждали через напад окупантів. У Миколаївську, Запорізьку, Сумську, Харківську, Київську та Чернігівську області люди відправили овочі зі своїх городів. Зокрема, кабачки, огірки, томати, картоплю, буряк, капусту і моркву. Виростили овочеві культури в рамках всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги». Овочі вродило в декілька разів більше, ніж торік. Тож із городини, яка лишилась, формують стратегічні резерви на випадок, якщо знову загостряться бойові дії. Завдяки тому, що наші люди працьовиті і в селі вирощують городину, люди підтримали разом з громадами цю ініціативу і в цьому році збільшили площі під овочеві культури, в деяких громадах під садово-ягідні, і маємо непоганий урожай.